Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу дуже смачні та дуже хрусткі палички. Змішаємо 250 грамів борошна, 1 чайну ложку солі та 250 грамів масла. Додамо 250 грамів кисломолочного сиру та замісимо тісто. Тісто загорнемо у харчову плівку та покладемо на 2 години в холодильник. Дошку притрусимо борошном, тісто розкачаємо та розріжемо на смужки. Палички змастимо яйцем, притрусимо сезамом, кмином або тим, що ви любите. Випікаємо на 180 градусів до гарного золотистого кольору. Палички виходять дійсно дуже смачні. Щиро рекомендую спробувати. От і все. Підтримуйте ЗСУ, підписуйтесь на канал Газдиня. Смачного та слава Україні!